Вітаю на 9-му каналі «Актуальне інтерв'ю» у студії Олена Кальянова. У липні 2020 року у Дніпрі була зареєстрована громадська організація «Українська латинка». Спроби перевести український правопис на латинську абетку були ще у 19-му столітті. Чому і в якій формі ми повертаємося? До цього питання у 21-му будемо говорити із гостями. Це Максим Дядик, голова правління громадського об'єднання «Українська латинка» і член правління цієї ж організації Олег Ростовцев. До речі, ведучий найстарішої програми на нашому каналі, єврейської програми «Алів». Доброго вечора нашим гостям. Тож, громадське об'єднання «Українська латинка», так? Я правильно кажу? Так. Чим займається? Громадське об'єднання «Українська латинка» ставить себе на мету введення в Україні, офіційне введення в Україні латинської абетки для української мови. Потрібно сказати, що латинська абетка – це не про зміну мови чи про зміну правопису, це виключно про використання латинських букв для написання української мови, так як це робиться у більшості країнах, майже у всіх країнах Європи. З 13 країн славянських націй виключно кирилічну абетку мають лише 4 країни. Давайте, це Болгарія, це Сербія. Ні, це не Сербія. Сербія має кирилицю. І латиницю теж. І латинку теж. Так, щоб була одна лише кирилиця, це тільки Болгарія, Україна, Білорусь і Росія. І те Білорусь зараз все більше здвигається до латиниці. Ну, прогресивна так. Білорусь. Так. Я маю спитати про мету. Для чого? Щоб ми були у кількості, як розуміти, усі? Розуміти і бути зрозумілим. Тобто це допомагає порозумінню. Не розуміють. Ну, подивіться, якщо ми зараз відкриємо напис казахською мовою, яка нам дуже не близька. Це не славянська нація, це не славянська мова. Але ми зможемо щось прочитати. Чому? Тому що вони використовують, поки ще наразі використовують кирилічну абетку. Якщо ми відкриємо чеську чи словенську і будемо намагатися читати, ми будемо здебільшого переходити через незрозумілість літер, а не через незрозумілість Значення слів. Ми це можемо легко зробити, якщо візьмемо якийсь шампунь і спробуємо там прочитати. Там зазвичай з польською, чеською і всім остальним. Якщо ми трошки напружимось і зрозуміємо ці літери, ми зрозуміємо, наскільки воно близько до української мови. І ми зараз штучно від'єднані від усього, не тільки європейського, ми від'єднані від славянського світу. Угу. Мені здається, це така одностороння проблема. Наприклад, у мене немає проблем розуміння латинського тексту будь-якого. Я думаю, що у кожної людини, яка там вивчала будь-яку мову, яка використовує латинську абетку, вона може прочитати. А не можуть ті люди, які не знають нашої мови, так? Не знають абетки. Це розуміти і бути зрозумілим. Зрозуміло, що шансів у того, хто приїхав з Франції, прочитати напис кирилицею, взагалі близько до нуля, у нас є якісь шанси. Але про те, коли ми кажемо про таку велику націю, як українська, це більше 35 мільйонів, то будь-яке полегшення розуміння, помножене на ці 35 мільйонів, це суттєве підвищення зрозумілості. Тобто це більш прогресивно, правильно я вважаю, з вашої точки зору? Коли ми кажемо, що там будь-яка освічена людина має знати і англійську мову, і таку мову, і сяку мову, коли ми кажемо про 35 мільйонів людей, вони є різні, хтось розуміє іншу мову, хтось не розуміє, для когось це може бути більш складне, менш складне. Коли літери одні й ті ж самі, звичайна людина, яка буде десь у Варшаві з'явиться, вона зможе прочитати цей текст. Не напружуюсь, не переучуючи себе. Угу. А це ідея, громадська організація, вона які кроки, які дії робить взагалі для цього, для впровадження цієї ідеї, я так розумію? Так. Так. Які дії робите? Наприклад, то, що повинна сказати, перше питання, яке ми повинні вирішити, чи добре це, чи це не добре.
чи повинно так бути, чи не повинно так бути. Інше питання, якими кроками, яким шляхом до цієї теми, дійти до цієї мети. Но якщо ми вважаємо, що абетка, латинська абетка для української мови, на першим порах це як друга, як варіант, як можливість, це добре. І про це ми можемо казати, добре це не добре. Якщо б вона зараз з'явилася, це було б добре чи не добре? Якщо б нам не потрібно було для чого нічого робити, ми б зразу стали зрозуміти, і це не було б важко. А хто має вирішувати, це добре чи ні? Це повинно вирішувати суспільство. Це повинно, тому що це повинно, щоб це було актуально. Мало того, треба вияснити ще от яке питання. То, що ми зараз пишемо кирилічними буквами, це ми так вирішили, це вирішив хтось до нас, мабуть, декілька років назад, мабуть, декілька десятків років, мабуть, декілька сотень років тому назад. Але ж ми, коли ми так робимо, ми це вирішаємо, свідомо чи не свідомо. І це, перше за все, свідомість. Ми повинні свідомо прийняти для себе ту чи іншу абетку, як суспільство. Тепер, якщо це добре, то у нас які шляхи? Перше, для цього треба, щоб латинська абетка була офіційно признана як можливість, як варіант, як опція. Щоб українською абеткою, якою ми пользуємося латинською, ми її пользуємося, наприклад, у смартфонах, коли присилають повідомлення банк, чи повідомлення таксі, так, чи щось іще. Ми набирали смс зовсім недавно латинкою, це не було нічого такого. Щоб це стало як стандартизовано, як можливо, щоб її можна було використовувати, а потім, розуміється, це повинно бути викладання, це повинно бути академічна дискусія, це повинно, щоб були видання книжок, часописів, чогось іншого. Щоб для нас було приємно, тому що от зараз йдуть титри, які підписують наших гостей чи ведучих каналів. Вони йдуть кирилічними. Чи маємо ми право писати їх латинкою? Ні. Тому що українська мова має тільки одну абетку. А ми підкреслюємо, що написання літер – це не стосується мови, це не стосується лексики, фонетики, граматики, синтаксису, чого більше. Це тільки можливість літер. Щоб вона мала права, щоб вона мала право на життя. Для того ми створили громадське об'єднання. Воно не перше. Питання української латинки, воно має тяглість. Багато хто для цього зробив. Ми не є першими, і ми не є останніми. І побачимо ми це, чи не побачимо на своєму житті, ми теж не знаємо. Але ж ми знаємо, що ще Драгоманов в 1882 році іздав Тараса Шевченка латинкою. Що було багато видань латинкою і у 19 сторіччі, у 20 сторіччі, у 21 вже сторіччі було. Ми передаємо зараз Драгоманова. Ми хочемо, щоб це була дискусія, щоб це стало в академічних кругах, і в суспільстві, і в чиновничестві, бюрократії, щоб це стало питанням, яке є актуальним. Ми його актуалізуємо, це наша головна мета. Тобто ви зараз ініціюєте ту саму дискусію у суспільстві? Ми продовжуємо. Що кажуть у суспільстві? Чи є на це запит? Чи люди проти? Чи люди там одноголосно за? Що відповідають у тих колах, де ви зараз спілкуєтесь? Я розумію, що це не всі кола, мабуть, так? Здебільшого у суспільстві це питання просто не актуалізовано. Так. Ну, не то, що там хтось за чи проти, ні. Є ті, хто безумовно за, є ті, хто безумовно проти, у них є свої аргументи. Але для більшості це взагалі не стояло такого питання. Ніхто про нього і не замислювався, що є таке питання, можна на нього, чи на нього можна відповідати. Більшість людей і навіть не розуміє про те, що використовує латинку, коли пише смс-ку чи читає повідомлення від банку. Ну, усі більшість не розуміє, тому що ті літери, якими ми пишемо, це не є літери стародавні. Що Котляревський, коли перша Енеїда була іздана, вона би здавалася з буквою «и» російською. Що буква «и» з двома крапочками – це щось дуже нове. Що мова змінюється. І зміни – це природне. Це добре. Це жива істота. І мову треба розвивати. І коли ми, от я, наприклад, тут задаю дуже гарне питання про те, які є противники, які є аргументи. Є багато аргументів, які пов'язані з тим, що ми не привикли. Ми привикли так, це буде важко, це буде трудно, це буде недобре в смислі переходу.
дуже мало людей, які ставлять аргументи, тому що якщо це буде, і це не буде важко, то сама по собі латинка буде добра. Не буде добра. Є тільки одна категорія людей, які кажуть так. Це те люди кажуть, що це буде ще один кирпич у мурі між нами та Росією, на The Brick the Wall. І це не є метою нашого громадського об'єднання, але якщо це буде ще один кирпич, якщо це буде ще одне наше приєднання до світу, то це буде добре, якщо ми будемо двигатися в західну чи ані в східну сторону. Ну, це не про це, це... Ну, я розумію, що так, для тих людей латинка повинна бути чим. А для людей, які хочуть європейської інтеграції, які йдуть по світу, у яких в паспортах є латинка, у яких є багато латинки, це просто признання того факту, що ми живемо в латинському світі і в українському абетки, в отличие від української мови, немає нічого оригінального. Це не унікальна мова. Це є такі системи, як арабська, як латинська, як кирилічна, яке не має національних признаків ознаку. Є унікальні абетки, такі як вірменська, чи грузинська, чи індійська, але ж українська – це просто частина кирилічного світу. Ми хочемо, щоб вона була частиною європейського. Ну, складнощі, дійсно, мені так здається, вони можуть виникнути. Я розумію, що це транслітерація, так? Є українське слово написано кирилицею, і його транслітерують на латинську абетку, так? Ну, так. Можна сказати і так, але не зовсім. Ми використовуємо літери, які звемо кирилицею. Ну, насправді, це літери, які створені за Петра І, це гражданський шрифт. Кирилиця уставом і по уставу виглядала зовсім по-іншому. Ми зараз не можемо читати уставом. Я намагався, ну я тільки деякі літери угадую. Ну там це також не... є правила, якісь правила у сполученні. Ось, так. Казали... І ми можемо використовувати чи або загальні літери латинського шрифту, які ми знаємо, як англійські літери. Так. Або можемо додати щось своє. Ну, ні французька, польська, норвежська, датська мова, усі використовують якісь видозмінені літери. Ну, тобто, чорточки. Знаки, там, ну, так, критична... ну, наприклад, буква «Ї» з двома крапочками українська, вона має отримати якусь... 4 чи 5 таких літер. Так, я до чого питаю. «Ї», які мають крапочки. Тобто, нічого тут неприродного немає у цих крапочках. Так. Ну, плутанина велика. Ми казали вже про транслітерацію в закордонному паспорті. Я вам казала, що моє прізвище, наприклад, 4 різних види було транслітерації. Тому це складно. Що? Я кожного разу там ходила до бюро перекладів, мені там кожного разу якусь нову версію видавали. Тому що, на жаль, не може спромогтись національна агенція зробити одну якусь транслітерацію. До використання латинської літер це має дотичне відношення, тому що правильно було б створити свою латинську абетку. Тобто не використовувати виключно літери англійської мови, а створити під себе свою абетку, така, як є у Німеччині, Польщі. Це вже буде не латинська, це вже буде якась інша, якщо створити. Чому? Ну, латинська вже створена. Польська – це латинська? Латинка? Ну, там є латинські букви, це до яких додані інші знаки. Взяти парадигму латинської абетки, яка є у Польщі, у Чехії, у Словенії, у Словакії, у Хорватії, у Сербії. Зараз Чорногорія переходить, зараз багато хто... І це все латиниця, яка є як основою, парадигма. І далі ти вже свою мову... Азербайджан перейшов на латинку. Тобто з нуля розпочинати треба... Турція перейшла на латинку. Зараз Казахстан переходить на латинку. У мене з нуля. Ну, створення абетки. Ні, ці питання були. Ці питання були давно, ще в 20 столітті. Є стандарт, міжнародний стандарт ISO-9. Я не знаю, чи прийнятий він в Україні, тому що в інших країнах він прийнятий. Це стандарт транслітерації, коли використовуються спеціальні літери під національні... Фонеми. І там, ну, зазвичай ми точно знаємо, як у чешській мові літера Ш. Ну,
Ну, це буква літера С з галочкою зверху. Ну, ось вам. Як має писатися в українській латині літера Ш? Ну, от так вона і має писатися. Може там якісь... Або буква Ї, як вона має писатися? З літера Ї взагалі немає ніяких проблем. Вона точно так же і остається. Це звичайна літера з двома крапочками, а не з одною. Це, і більше того, вона існує, мені здається, у французькій мові і ще деяких мовах ця літера існує. Вона ну, не була... Ні, є питання, яке треба розмовляти на фаховому рівні. Наприклад, до того, що було сказано, буква Ш, писати її як С з діакритичним знаком, або писати, як пишуть дифтонгом в британській мові, SH, або ще. Но це є питання, як це краще зробити. Якщо ми кажемо, що ця мета нами узгоджена, і ми хочемо туди йти, ми сидимо, розмовляємо, як це краще зробити, смотримо, видаємо книгу так, бачимо цей текст, смотримо, який нам більш сподобається, який. Є багато путей, є круглі столи. І якщо, наприклад, будь-якому, желательно в хорошому університеті, з'явиться кафедра, де будуть ставитися питання латинки, якщо інститут мови буде цим займатися, якщо, наприклад, в тому ж правописі появиться, як писати латинкою, не знімаючи кирилічно, то, що я хочу дуже важливо підкреслити, це не про запрет кирилічної мови, кирилічної абетки. Це не про те, щоб її не должно бути. Ні, це про те, що повинна бути і латинка теж. І вона повинна розвиватися і бути... Вполне офіційно, щоб можна було писати так або так, і це не буде. Як це було, наприклад, багато є стран, де використовується і та абетка. Наприклад, страни колишньої Югославії, і в самій Югославії це теж було в хорватській, в сербській мові. Коли дуже схоже, ну це рідні мови. Так. Питання конкретного написання, конкретних літер не має нас роз'єднати. Ми не просуваємо своє написання конкретних літер. Це має вирішити або фаховий конгрес, або ще якимось консенсусним рішенням прийти, перше. А друге, цікаво те, що в Україні вже є мова, яка використовує і кирилицю, і латиницю. Це кримсько-татарська мова, яка використовувала латиницю, потім її перевели на кирилицю. І наразі існують друковані видання. Зазвичай видаються кирилицею, а у Фейсбуці люди пишуть латинкою. Добре, я пропоную на сьогодні поставити крапку. І багато стран перейшли на латинку, стран перейшли на латинку і переходять зараз на латинку. Молдова, Азербайджан, Туреччина, і це не є важким, і це є психологічна така річ, яка просто переключається. І ми, ті, хто писали смс в 90-ті роки латинкою, пам'ятають, що це не дуже важко ні читати, ні писати, ні розуміти. Ну це... А от дизайнери повинні бути дуже-дуже раді тому. Тому що шрифтов на латинці. Тому що разнообразі латинки – це нам відкриває світ. Хоча б раді цього. Добре, давайте на сьогодні будемо завершувати. Я так розумію, дискусія триватиме і, можливо, у нашій студії в якомусь іншому форматі вона буде відбуватися. І ще раз дякую нашим гостям за участь у програмі. Нагадаю, Максим Дядик, лідер руху, голова правління громадського об'єднання «Українська латинка», і Олег Ростовцев, член правління цієї ж організації, були гостями у нашій студії. Я дякую за увагу. Залишайтеся на 9 каналі. До зустрічі.